Доброго вечора! Ми з України. Ви на каналі «Голодні та веселі». З вами Андрій та Михайло. Сьогодні ми приготували тайське національне традиційне блюдо – красний карі з курицею. Чому він карі? Тому що це карі. Що? Це приправа така. А. Паста карі з кокосовим молоком. Що розповідати? Дивимось? Поїхали! Ми використовуємо чебураточку, якій 70 років. Все буде Україна. Трохи оливкової олії. Зараз нарізаємо цибулю. Як можна, та можна не мілко, середньо. Беремо курицю, яка вирощується 70 років. Паста карі, тут дабл пакет, оп, пакет в пакет, цей золотистий карі тайський, йде до нашої пательні української. Уф, уф, тейки. Зараз в нас куриця закипить у кокосовому молоці. Ми додамо туди цибулю і фасолю. Паржеву фасолю. Все це добряче перемішуємо. Ми додали кокосове молоко. Якщо ви його не знайшли, або воно дорого у вас продається, бо зараз в Україні все дорого, як в Європі, то можете використовувати звичайну воду. Буде трохи гостріше, але так само смачно. Що я беру? Я беру рибний соус, наш любимий рибний соус. Все оце на око, 1-2 столові ложки на оцю пательню заливаю. Рибний соус в нас йде замість солі, і він додає такий тайський присмак. Цукор. Ми додамо цукор. Можна? Чайна ложка. Зараз ми рис викладаємо як гарнір. Це покладував. І кидаємо в тарілочку. Так, опача. Хуя. Так, оп. Рис з яйцем по-тайськи. Зато. Пішла краса. Покладаємо. Паста карі.
наш карі готов. Смаколики. Дуже смачно. Будемо пробувати? Так. Я вам зараз скажу, як це смачно. Я нічого не скажу, бо воно має бути дуже гострим. Гостреньке, але так смачно. Пікантно. Зараз так пікантно в мене. Друзі, готуйте з нами, готуйте краще нас. Діліться враженнями, пишіть коменти, підписуйтесь, лайкайте. Ми чекаємо вас, бо все буде... Україна, я дихаю! Ура!